Сьогодні під стінами облдержадміністрації зібралися десятки тернополян. Вони вимагали від обласної влади сприяння у поверненні додому військовослужбовців, термін контракту яких закінчився ще 2 роки тому. Подробиці у сюжеті Любові Гадомської. Серед тих, хто вимагав повернути контрактників до рідних домівок – батьки, дружини і ті, хто прийшов підтримати своїх рідних та близьких. Ми матері, дружини, також друзі та просто свідомі громадяни зібралися тут з вимогою звільнити контрактників, які підписали контракти ще до особливого періоду, тобто це 2011 рік. І досі вони ще служать, тому що їм контракти продовжили автоматично у зв'язку з особливим періодом. Ми тут вимагаємо, щоб наші депутати обласної ради проявили законодавчу ініціативу в Верховній Раді, і щоб цей процес звільнення пішов, тому що скільки вже можна? 2 роки вже є контракт закінчився, і вони ще досі там. Вони не мають ніяких прав. Ну то яке це до них може бути таке ставлення? Хотілося б вже знати в держави, коли ці діти закінчать інститути, тому що він, допустимо, 5-й курс інституту йому не дала закінчити. В цьому році ще й мали таку проблему, як з інституту хотіли відчислити, тому що його нема. А він же ж не на дивані лежить, він воює. Питання стало в тому, що вони хочуть зробити цю поправочку, що люди, які заключили контракт в 2014 році, вони будуть, їм скажуть, коли вони будуть демобілізовуватись. Ну, а цих ребят, вони в поправку не входять. Тобто вони скільки? 10 років, 20, 100 років будуть там воювати? Ми зібралися для того, по-перше, інформативно, щоб про нас почули і побачили, що така проблема є, тому що, виявляється, не всі про цю проблему знають. От вони чують про мобілізованих, ага, вони прослужили, їх звільнили, все добре. Про контрактників мова не йде. Наше законодавство якесь таке однобоке, воно не змінене і не пристосовано абсолютно до сьогоднішніх реалій життя, тому що хлопці переслужують, вони згідні служити далі. Вони хочуть знати конкретно, скільки ще буде тривати невизначений термін, коли вони зможуть повернутися додому, на що вони мають право на сьогоднішній день, тому що в них лише обов'язки. Я прийшов за те, щоб ми є з Тернополя, з Тернопільської області. Я думаю, що може вони поможуть, щоб наші сини повернулися додому живими, здоровими і більше туди не попадали. Я от чекаю того від влади. Важко, бо ніхто не розуміє того всього, що присилають повістки йому. Як він вже стільки часу там є, приходять повістки, ну люди добрі. У мене його свекруха, його мама має з серцем проблеми. Всюди ходжу я. Просила допомогу, надала, дала мені 100 гривень одноразову допомогу. Того року навіть мені відмовили в тій допомозі. І мені треба купляти лікарства і свекру, і йому щось передати. Ну та як? Та скільки, коли то все закінчиться? 6 серпня буде рік прострочного контракту. До учасників акції вийшов перший заступник голови облдержадміністрації Іван Крисак. Сьогодні ми готуємо листа, і сьогодні він буде відправлений, цей лист, міністру оборони щодо вирішення цього питання по суті. Якраз, щоб все-таки дати можливість тим хлопцям, які підписували контракт, на визначений термін були відпущені. Це я вам гарантую, що сьогодні такий лист піде. Щодо демобілізації так екстреної, ви розумієте, сьогодні йде мобілізація, сьогодні йде демобілізація. В міру поступлення, в міру проведення мобілізаційних процесів ми міняємо, робимо ротацію і відпускаємо, скажімо, в демобілізацію тих хлопців, які сьогодні в зоні АТО. Тут в 2 напрямках працюємо. І мобілізація йде для заміни, і в той час будемо звертатися до міністра оборони, щоб владнали ці всі стосунки, привели його в якийсь законодавчий рівень, і щоб ті люди, які підписували договір ще далеко до конфлікту, могли завершити цей контракт і бути демобілізовані. Представник від влади пообіцяв, що найближчим часом буде організовано круглий стіл за участю депутатів, які представляють Тернопільщину у Верховній Раді, а також юристів. Вони обговорять дане питання і визначаться з планом подальших дій.